Слухаємо пана Ляшка. Казали. Дивися, кому вигідно. Вигідно Путіну, вигідно агресору. Символічно, до речі, що це вбивство сталося якраз у четверту річницю смерті Березовського, ще одного із опонентів Путіна. До сьогодні британські слідчі не встановили причини цієї смерті. Тобто в цьому символізмі я якраз і бачу, так як колись відому російську журналістку Анну Політковську вбили на день народження Путіна. Тепер вбивають Вороненкова. Це спосіб, я не знаю, який Вороненков був там свідок у справі Януковича, про що він там може свідчити. Навряд чи він там занадто цінний свідок, бо не він же приймав рішення про анексію Криму, про окупацію Криму і так далі. Але те, що це спосіб залякування всіх потенційних так званих зрадників, це сигнал всім російським елітам, що якщо ви будете зраджувати Путіна, значить закінчите так само, як Вороненков. Ну і крім того, ми бачимо той же почерк КГБ, НКВД, ВЧК, коли людей вбивали по закордонах, політичних опонентів радянської влади. Степана Бандеру, Льва Ребета і Євгена Коновальця, і багатьох інших політичних, Льва Троцько, і багатьох інших політичних опонентів режиму. ФСБ нинішня. Це безславні ублюдки, наслідники найганебніших традицій ВЧК, МГБ, КГБ. Сурміть пропаганда з російських телеканалів про те, мовляв, не пройшло 20 хвилин після вбивства пана Вороненкова, як вже оголосили, що це Росія вина в цьому. І невдоволені нібито росіяни, що ми без слідства зробили такі висновки. От як це пояснити? Я думаю, для всіх очевидно, хто організував це вбивство. Я хотів би привернути увагу до іншої трагедії. Це події на Харківщині, в Балаклеї, де вибухають снаряди, де потерпають десятки тисяч жителів Балаклеї. Тому я хочу поінформувати, що радикальна партія ініціювала акцію підтримки евакуйованих жителів Балаклеї. Зараз ми розгортаємо, наші партійці, небайдужі люди, які разом з нами, ми розгортаємо надання гуманітарної допомоги для постраждалих жителів Балаклеї. І я звертаюся до всіх політичних сил не бути байдужими, допомогти сьогодні цим жителям, які вимушені виїхати через небезпеку для їхнього життя. І надати необхідну всю допомогу, щоб не тільки держава цим займалась, а й добровольці, волонтери, благодійники, у тому числі і політичні сили. Радикальна партія почала надання гуманітарної допомоги. Ми сподіваємося, що всі так само будуть долучатись до цієї акції. Пане Олеже, силовики повідомляють про те, що кілер Вороненкова, він росіянин, який потрапив у силові структури. А як так вийшло взагалі? Російські спецслужби працюють. За моєю інформацією, убитий – це співробітник Азова, полку Нацгвардії. У мене є така інформація. Нічого дивного, росіяни підсилають своїх агентів, засилають їх у спецслужби. У нас при Януковичу в СБУ на жодну посаду Міноборони не погоджувались без ФСБ, без Росії. І це величезна проблема. Чому ми домиваємося прийняття в парламенті закону про те, щоб у депутатів забирати мандати, коли в них є по кілька паспортів? Тому що сьогодні в парламенті сидить маса депутатів, в тому числі з російськими паспортами. На кого вони працюють? На український народ, на Україну? Ні. Вони є носіями секретної інформації, вони клялися в вірності українському народу, а працюють на ФСБ Росії. Тому дивіться, хто не голосує за цей закон про позбавлення мандатів за подвійне громадянство. Ото значить, вони точно є власниками інших паспортів, крім українського. Подивіться, який шалений опір робиться сьогодні в парламенті. Учора ви бачили, які списи ламали? І як ми через коліно ламали парламент, щоб змусити прийняти рішення по пришвидшенню розгляду закону про подвійне громадянство. Дивіться, хто блокує прийняття цього рішення. Батьківщина, Тимошенко блокують. Тому що, очевидно, і в них є по кілька паспортів. І найголовніше в Тимошенко її друг, корупціонер Оніщенко, газовий злодій, який сьогодні перебуває в бігах, але продовжує фінансувати Тимошенко. Колись купив посаду за 5 мільйонів доларів міністра екології, сьогодні в нього 5 паспортів, і, очевидно, він шантажує Тимошенко, щоб вони блокували прийняття цього закону, бо інакше такі, як Оніщенко, втратять депутатський мандат.
І тому той величезний спротив, який зараз відбувається в парламенті, блокування закону про те, щоб у депутатів забирати мандати за подвійні паспорти, це показує, що в парламенті засланої агентури більше, ніж треба. І ми маємо вичистити їх. Усі, хто має інші, крім українського, паспорти, повинні бути позбавлені українського громадянства, повинні бути позбавлені депутатських мандатів. Але це не повинно розповсюджуватися на всіх громадян України, тому що заробітчани – це не депутати. Заробітчани поїхали і взяли десь там паспорт у Польщі, чи в Чехії, чи в Італії, щоб прогодувати свою сім'ю. А ті депутати, які мають по кілька паспортів, вони від жиру бісяться, вони там гроші ховають в офшорах, вони там сім'ї свої тримають, у них там майно, яке вони, очевидно, не декларують. І тому їх треба забирати, ці паспорти. І не тільки паспорти, а й депутатські мандати. Не може бути людина з кількома паспортами працювати в спецслужбах, працювати в армії, працювати прокурором чи суддею. Треба забирати, звільняти з державної служби і забирати депутатські мандати. І я ще раз наголошую і звертаю увагу українців, подивіться, хто блокує в парламенті прийняття цього закону. Хто не хоче, щоб у депутатів, які мають по кілька паспортів, забирали депутатські мандати. Ті, хто блокують, значить, вони або самі агентура із російськими і іншими паспортами, або вони за це отримують гроші, щоб блокувати прийняття цього рішення. Так сьогодні буде цей законопроект чи ні? Тому що Артеменко – завербований агент ФСБ, який тут представляє в Україні так звані мирні плани, які насправді є розробкою ФСБ. Тому ми виключили його із фракції і вимагаємо зараз, щоб він склав депутатський мандат, оскільки він визнав, що в нього кілька паспортів, значить він має бути позбавлений депутатського мандату. До речі, саме історія з Артеменком і змусила нас привернути увагу до цих наявності кількох паспортів депутатів. Ми зареєстрували свій законопроект, щоб забирати депутатські мандати у депутатів, які мають по кілька паспортів. Сьогодні цей проект не з'явиться в Раді чи ні? ФСБшник, як ви говорите. Артеменко визнав про те, що він кілька разів літав у Москву. Можна уявити мене, чи мого колегу Андрія Лозового, чи будь-якого іншого депутата від радикальної партії, щоб ми полетіли в Москву. Ми могли б полетіти в Москву, але це квиток в один кінець з посадкою в Лефортово. А якщо Артеменко туди-сюди літає, в мене немає жодного сумніву, значить він літає туди за погодженням з ФСБ. Сьогодні проект про подвійне громадянство з'явиться у Верховній Раді? Сьогодні, на жаль, ні. Наступного тижня будемо добиватися. Ні, ви не праві, не встигли. Пане Олеже, дуже важливе питання. У БПП заявляють, що Ігор Гринів залишить посаду очільника фракції. Як гадаєте, чому і хто може натомість замість нього очолити фракцію? І чи готові співпрацювати з новим головою фракції? Я думаю, дякую за питання. Я бажаю Ігорю Гринєву здоров'я, успіхів в подальшому житті. Але хто буде очолювати фракцію БПП, це запитайте в них. Це якби хтось мені збоку розказав, хто має очолювати мою фракцію. Вам що, не зрозуміло, хто має очолювати мою фракцію? У вас є ще питання з цього приводу? Мою фракцію можу очолювати тільки я. І все. Так само, як БПП, хай вони самі вирішують, хто в них буде очолювати. Чому він склав, запитайте в них. Хай вони всі складуть мандати. Усе БПП складе мандати. І щоб замість БПП 226 депутатів від радикальної партії було в парламенті. Щоб ми нарешті навели порядок. От в мене сьогодні питання до прем'єр-міністра, пана Гройсмана. Він розкритикував нашу ініціативу, я задам це питання, він розкритикував нашу ініціативу про підвищення мінімальної зарплати до 5000. Я думаю, що прем'єр занадто погарячкував і розказує, що це популізм. Коли ми добивалися вдвічі підвищення мінімалки з 1600 до 3200, нам теж розказували, що це популізм. Але ми цього добились, і мільйони людей отримують вдвічі більшу зарплату. Коли ми добивалися безплатних ліків для українців, які помирають, тому що не можуть купити безплатні ліки, нам теж розказували, що це популізм. Але ми цього добилися, і уряд з 1 квітня запроваджує програму безплатних ліків від діабету, від тиску, від серцево-судинних захворювань. Вони собі це приписують, що вони це зробили. Хай приписують, то їхні проблеми. Але головне, що ми цього добилися. Тому коли вони розказують, що ми вимагаємо підвищення пенсій, підвищення знову зарплат, що це популізм, я б не радив би їм сяти проти вітру, а підтримати наші ініціативи, якщо вони хочуть бути успішними. Тому що підвищення зарплати пенсій – це не популізм, а це нагальна потреба для мільйонів українських людей. Тому що неможливо подолати бідність без підвищення зарплати пенсій, без
працевлаштування українців. Всі, хто проти наших ініціатив, вони хочуть, щоб люди були жебраками, щоб люди були бідними і щоб вони жили на їхні подачки. Дякую, пане Олеже. Слухали Олега Ляшка, лідера радикальної партії, тільки що, так, з кулуарів Верховної Ради, вже хвилину почали.